Дорогі друзі, сьогодні у нас звичайний робочий день. Ніяких супер новин не відбувається, принаймні на цьому майданчику, а на інших майданчиках ми поки що вам не можемо розповісти. Думаю, що ви це дізнаєтесь наступного тижня. Але жодного дня без допомоги Збройним силам, і дуже важко знайти більш достойних, ніж мої сьогоднішні співрозмовники, справжні воїни, справжні захисники України, на рахунку яких є велика кількість виконаних завдань і знищених ворогів. Я з великою приємністю сьогодні передаю нашим друзям обладнання і дрони, очі, які дозволять їм ще більш ефективно виконувати своє завдання, про яке ми теж не можемо розповісти, але просто повірте, вони дуже-дуже класні і дуже-дуже ефективні. Отже, я сьогодні з великою приємністю вручаю наші дрони, нашу програму, тут всі необхідні карти пам'яті. Миколі, вітаю вас. Дуже знову радий бачити вас. І всіляких гараздів ми не зупиняємося в допомозі армії. І робимо це разом з вами. Бо половина вартості з кожного з майже вже 400 дронів – це є ваші гроші, ваша допомога, ваша небайдужість і ваша спільна рішучість захистити Україну. А зараз час у нас дуже знаковий. І ключовий хештег, під яким живе Україна зараз, як він називається? Контрнаступ. От ми бажаємо Збройним силам України контрнаступу, чекаємо результатів, молимося за перемогу, за поразку російських загарбників. Я хочу висловити велику подяку пану президенту Порошенка, його фонду і особисто йому за ту справу, яку він робить. Ці дрони, вони рятують життя нашим підготовленим воїнам. Дуже велика подяка, низький уклін. Хай Бог милує, хай Бог завжди буде з вами. Слава Україні, слава нації. Героям слава, смерть ворогам. І це ще раз звіт про те, що кожен закуплений вами дрон безпосередньо потрапляє в руки тих, хто його буде використовувати найбільш ефективно.